Заповідна мечеть в Мекці. Етапи розширення. Ось ми зробили дім місцем зібрання та захисту для людей. Кааба також перебудовувалася після пророка Мухаммеда, мир йому. Це сталося за часів протистояння Абдуллаха ібн Зубейра з омейядами. В 64-му році по гіджрі внаслідок осади Мекки було зруйновано Каабу, і правитель Хіджазу ібн Зубейр вирішив її відбудувати, але вже в її початкових розмірах. В цьому питанні він ссилався на хадіс, в якому значиться, що спочатку Кааба мала інший вигляд. Аль-Бухарі і Муслім повідомляють, що пророк, хай благословить його Аллах і вітає, сказав Айші, нехай буде задоволений нею Аллах: «О Айша, якби твій народ не був ще недавно в невір'ї, я б наказав зруйнувати дім, додав би до нього те, чого він був позбавлений, опустив би його на землю і зробив у ньому західні і східні двері, повернувшись таким чином до основи ісламу». Абдуллах ібн Зубейр аргументував свою ініціативу тим, що він може зробити те, на що вказав пророк, мир йому, та не боїться людського осуду. Що, власне, він і зробив. Але це згодом не сподобалося Абдуль-Маліку ібн Марвану, і він наказав повернути Каабу в той стан, в якому вона була за часів перебудови курейшитами. З того часу Кааба не перебудовувалася, вона реставрувалася, ремонтувалася, змінювалася територія навколо неї, але сама Кааба лишалася незмінною. З часом територія мечеті тільки збільшувалася, адже кількість паломників і бажаючих відвідати її постійно зростала. За останні 20 років були зроблені масштабні зміни. Мечеть зараз має 3 поверхи, на кожному з яких можна робити обхід навколо Кааби. Є умови для звершення обрядів для літніх людей та інвалідів. Мається велика кількість брам, через які люди можуть безперешкодно заходити і виходити. З них основні 4 брами, над кожною з яких здіймаються 2 величезних мінарети по 98 метрів у висоту. Зараз загальна площа мечеті становить 1 мільйон 470 тисяч квадратних метрів. Постійно йде вдосконалення інфраструктури мечеті, адже сама мечеть являє собою місто в місті, де працюють тисячі працівників. Що і надалі для всього мусульманського світу ця мечеть буде головним символом послання усіх пророків, символом єдинобожжя, символом єднання людей на засадах віри, праведності і братерства.